Перш чим говорити про підсумки виконання бюджету у 2021 році, хочу нагадати, що в минулому році ми збільшили обсяг загального фонду на 300 мільйонів гривень, і уточнені планові показники за доходами складали 9 мільярдів 75 мільйонів. Фактично вже до бюджету міста надійшло до загального фонду 9 мільярдів 396 мільйонів гривень, або планові показники виконані на 103% плюс 310 мільйонів. В порівнянні з 2020 роком надходження збільшились на 1,5 мільярда, або темп росту склав 120%. Варто відмітити, що динаміка збільшення надходжень протягом року спостерігалась позитивна, стабільна, і за темпами росту ми йдемо на рівні середніх показників в цілому по Україні. Основними бюджетоформуючими джерелами доходу бюджету Одеської міської територіальної громади є три податки. Це податок на доходи фізичних осіб, плата за землю, єдиний податок, які загалом складають майже 85%. По всіх цих податках планові показники виконані. Темп росту по податку на доходи фізичних осіб склав 120,6%, по єдиному податку 124,6%. І по платі за землю 109,2%. Разом з цим у нас були проблеми з виконанням доходів безпосередньо до бюджету розвитку. В цілому до бюджету розвитку надійшло 156 мільйонів гривень, планові показники були не виконані на 74 мільйони гривень. Із загальної порівняння з 2020 роком видатки в цілому збільшились на 1 мільярд 26 мільйонів або 13%. Звичайно, по структурі більше половини, а саме 4 мільярда 411 мільйонів гривень склали видатки на заробітну плату з нарахуваннями. Звертаю увагу, що фінансова підтримка двох комунальних підприємств – це комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси і комунальне підприємство «Одеськелектротранспорт» в цілому склало 1 мільярд, майже 100 мільйонів гривень. Реверсна дотація – це ті кошти, які ми перераховуємо до державного бюджету, за минулий рік склали 371 мільйонів гривень. І хочу зупинитись на капітальних видатках бюджету розвитку. Капітальні видатки бюджету розвитку за минулий рік склали 1 мільярд 581 мільйон гривень. В порівнянні з планом це виконання склало 91,8%, або мінус 141 мільйон гривень. Слід відзначити нерівномірність витрачання бюджетних коштів протягом звітного періоду. Якщо за перше півріччя було використано профінансовано за заявками головних розпорядників 568 мільйонів, а це 35%, за 9 місяців було 941 мільйон або майже 60%, то основний тягар на фінансування саме був в четвертому кварталі, фінансування в якому склало 640 мільйонів гривень або 40% від факту в цілому за 2021 рік. Якщо розглядати четвертий квартал, то знову ж таки в жовтні було 109 мільйонів, в листопаді 172, і більше ніж половина від видатків четвертого кварталу саме було в грудні. Хочу звернути увагу на видатки на реалізацію проєктів переможців громадського бюджету. Ми на апаратній нараді в подальшому зупинимось більш детально, а в цілому хочу озвучити цифри, які були взагалом. Було профінансовано видатків на 36,8 мільйонів гривень, при плані 48 мільйонів гривень. І знову ж таки, із загальної суми 36 мільйонів гривень, майже 40%, 37,8, 13,9 – це були видатки, які в грудні місяці. І тут
Багато було проєктів переможців громадського бюджету по Суворовській райадміністрації. Із 11 мільйонів використано 6 мільйонів або 55%. Разом з цим, відповідно до пункту 4 параметрів громадського бюджету, який затверджений розпорядженням міського голови, впровадження проєкту здійснюється до 5 грудня. А в цілому, загалом, в більшості випадків заявки на фінансування громадського бюджету саме по Суворовській райадміністрації надходили вже в грудні місяці після 5 грудня. Одним із напрямків бюджету розвитку є депутатський фонд. Обсяг на 2021 рік складав 191,5 мільйона гривень. Виконання за 2021 рік склало 171 мільйон гривень. І знову ж таки, із 171 мільйону гривень майже 100 мільйонів, 96,9 мільйонів або 56% – це були заявки в грудні місяці. Якщо розглядати структуру видатків депутатського фонду, то в минулому році основний питома вага була по департаменту міського господарства. Протягом 2021 року не було жодних перешкод у фінансуванні капітальних видатків по департаменту міського господарства. На кожне перше число залишалися невикористані бюджетні призначення спеціального фонду, але основна заявка на фінансування саме коштів депутатського фонду по департаменту міського господарства, це більше 70%, була в грудні місяці. Звідси були ті проблеми, які виникли після 21 грудня. Зокрема, 59 мільйонів – це депутатський фонд був по департаменту міського господарства в цілому на рік, і було профінансовано 54 мільйона, із яких 38 мільйонів в грудні місяці. Також хочу нагадати для всіх, що згідно положення про депутатський фонд, заявки на фінансування по депутатському фонду повинні надійти до Департаменту фінансів не пізніше 1 грудня поточного року. Але були проблеми, як я вже сказала, з недовиконанням саме по бюджету розвитку за доходами. Це невиконані планові показники по приватизації та відчуженню майна 8 мільйонів 700 тисяч гривень і кошти від продажу земельних ділянок 71 мільйон гривень. І наприкінці хочу сказати про використання коштів за позичення. В цілому у нас було здійснено запозичення, згідно рішення сесії, на 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Фактично ми вибрали 1 мільярд 192 мільйона гривень, тобто було недовибрано з банків майже 8 мільйонів гривень. З 8 мільйонів гривень основну частину не вибрали 5 мільйонів 800 тисяч гривень, це по департаменту міського господарства, по управлінню дорожнього господарства. В цілому були всі вибрані кошти, і по управлінню капітального будівництва залишилися невибраними 2 мільйона 100 тисяч гривень. Звичайно, це жаль, того, що кошти нам потрібні. І вже говорячи про 2022 рік, хочу сказати, що на минулому тижні основним головним розпорядником направлений наш лист, згідно якого ми вас просили, щоб ви надали інформацію для пропозиції вашої для включення до бюджету розвитку на чергову сесію, яка відбудеться 9 лютого. Це визначення бюджету розвитку по об'єктно, по заходам. Для того, щоб було розглянуто профільною нашою комісією і вже включено в рішення сесії. Дякую.